Наталя Забіла, Лисиця і Журавель. Була лисиця скупердяйка, що гіршу й в світі не знайти. Зате ж була вона хазяйка, могла й зварити, і спекти. Та щоб у гості запросити хоч би когось, того нема, аби самій ходити ситій і завжди все поїсть сама. Одного разу біля річки зустрівся з нею журавель та й каже: «Як живеш, лисичко? Ось я прибув з чужих земель. Там все незвичне, все не наше і все якесь то несмачне. А в тебе, кажуть, добра каша? То може й пригостиш мене?» «Приходь, приходь», лисичка каже, та ще й сміхається йому, а мислить: «Ось побачиш, враже, як добре я тебе прийму». Смачної каші наварила, борщу з сальцем та з часником. Тоді гарненько стіл накрила святковим чистим рушником. Лисиця хитра, знають люди, недовго думавши, взяла та на пласкі великі блюда і борщ, і кашу розлила. От гість заходить до оселі. Вона кладе виделку й ніж та й підсуває йому тарелю. «Ну, любий гостю, — каже, — їж». До столу журавель сідає, в тарелю дзьобом стук та брязь. Нічого в дзьоб не попадає, покуштувати навіть зась. Аж тут сама лисичка наша метким та ловким язичком злизала вмить з тарелі кашу і вихлептала борщ цілком. Журав підвівся дуже чемно. «Спасибі, — каже, — за обід. Тепер приходь іти до мене, я пригощу тебе як слід». 3 дні журав до річки бігав, багато риби наловив, дістав десь куховарську книгу і цілий день читав та вчив. Та й заходив сварити юшку. В казан великий рибку склав, налив води, поклав петрушку і кропу, і різних інших трав. Додав туди ще й лист лавровий, привезений з чужих земель. І юшку добру, пречудову, зварив на славу журавель. Зварив та й влив у глек високий, і з довгим горличком вузьким. Усе готове, чути кроки. Лисиця йде до нього в дім. «Заходь, заходь, ласкаво просим!» Журав назустріч дріботить. Вона зайшла, крутнула носом, як смачно рибкою пахтить. Вона до глека надаремно. Лисичка й так, і сяк стає, шибає в ніздрі дух приємний, а язичок не дістає. Рудим хвостом крутнула гостя та й подалася з хати пріч. А вдома, плачучи від злості, в куток забилася на піч. Покликав журавель журавок і сірих чапель, і лелек, усіх, хто має змогу й навик устромлювати дзьоба в глек. Всі досхочу понаїдались, хвалили юшку залюбки, і довго там не припинялись веселі співи і танки.